Окрім вже діючого табору «Кімбурнкемп», ОДА спільно з керівництвом Національного природного парку «Білобережжя Святослава» та громадськими активістами з Азова ініціювала створення нового наметового містечка. Про це заявив заступник голови Миколаївської ОДА Віталій Кіндратій під час брифінгу. З його слів, два кемпи – це вдвічі більше можливостей відпочити і оздоровитися для наших військових. Ми вирішили закінчити цей сезон вже спокійно, дійти до кінця. І вже з вересня місяця розпочати проєкт впорядкування території Кінбурнської коси, щоб на наступні роки, наступний рік і наступні роки в нас не виникали такі подібні проблеми. Конфлікт, котрий розпочався довкола Кімбурнкемпу ще навесні, вщух, проте підняв цілий пласт проблем. Зі слів Віталія Кіндратєва, це питання комунікації з місцевими жителями, забезпечення водою та питання вивезення сміття. Ні одної стихійної свалки на території Кімбурнської коси нет. Кожен по мірі своїх сил вивозить мусор. Є чоловік на КамАЗі, который забирает раз в 2 недели, раз в 3 недели по загруженности. Но проблема острая, подчеркну. До закінчення нинішнього літа туристи та в першу чергу військові зможуть відпочити на Кімбурнкемпі, а вже з наступного сезону на облаштованих територіях коси. Заступник голови ОДА зазначив, що на місці другого кемпу розглядається можливість проведення дитячих спортивних змагань та патріотично-виховної роботи. Тобто це будуть два об'єкти, які будуть діяти паралельно, але може там інші цільові аудиторії будуть.